Вітаю! Це програма «Детектор» – територія, де дуже важко приховати правду. За умовами програми гості спочатку проходять поліграф. Маючи результати детектора брехні, ми будемо говорити про ті теми, які викликали у них найбільше хвилювання. Тут на детекторі будуть політики і бізнесмени, громадські активісти і діячі культури. І повірте, їм буде дуже важко щось від вас приховати. Вітаю глядачів першого місцевого. Це проект «Детектор. Територія, де дуже важко приховати правду». І у нас сьогодні цікавий гість. Чесно, я цього гостя очікував, мабуть, від самого початку нашого проекту. І це Микола Герасимович Кучерук, голова Рівненської обласної організації партії «Батьківщина», депутат, народний депутат України 7-го скликання і вже тричі депутат Рівненської обласної ради, голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» в Рівненській обласній раді. Микола Кучерук – депутат Рівненської обласної ради. Народився 29 травня 1960 року у селі Дермань з Долбунівського району. Навчався у Рівненському технічному училищі, а також закінчив економічний факультет Київського національного університету харчових технологій. Трудову діяльність розпочав токарем заводу «Серп і молот» у місті Харкові. У 1999 році на загальних зборах акціонерів був обраний директором акціонерного товариства «Костопільський завод продтоварів». Зараз відома торгова марка «Родина». З 2005 року є членом політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Нині голова обласного осередку. У 2006 році обраний депутатом Рівненської облради. На парламентських виборах 2012 року обраний народним депутатом України по виборчому округу номер 156, центр місто Сарни. У 2015 році повторно обраний на посаду депутата Рівненської обласної ради. Ваше прізвище найчастіше називали наші гості, які були в нас в студії, коли ми давали право покликати або кинути рукавичку, кинути виклик комусь з політиків, бізнесменів чи нашої еліти Рівненської області. Кого би ви хотіли бачити в цьому кріслі, і ми обіцяємо, ми доставимо запрошення цій людині? Мабуть би пана Кучерука. Я би хотів, щоб хтось прийшов з обласної ради, наприклад. Давайте 2-3 прізвища. Добре, даю, так мені буде простіше. Угу. Микола Герасимович. Кучерук. Так. Як вам відчуття від проходження поліграфу? Нормально. Я вважаю, що це досвід, а враховуючи, що такий досвід можна здобути тільки там, де мають можливість і потім висвітлити це рівне один і ваша програма. Тому я думаю, що я його пройшов і для мене це було цікаво. Ну, я сподіваюся, що цікаво буде нашим глядачам. Зазвичай ми програму ділимо на якісь умовні блоки, які пов'язані з різними сферами діяльності наших гостей. Сьогодні ми не ділимо на блоки. У нас один єдиний блок, який ми для себе назвали «Політика і бізнес», оскільки і в нашій країні, і в житті нашого сьогоднішнього гостя, в принципі, політика і бізнес, ну, вони дуже близько ходять одне біля одного. Для початку, Олена Трачук, наш експерт, поліграфолог, і хотілося б почути спочатку думку експерта. Олена Трачук, керівник Рівненського представництва Всеукраїнської асоціації поліграфологів. Має повну вищу психологічну освіту за спеціальністю «Практична психологія та основи правознавства» та повну вищу економічну освіту за спеціальністю «Менеджмент організацій». Пройшла спецпідготовку щодо проведення психофізіологічних досліджень на спеціальному пристрої – комп'ютерному поліграфі за свідоцтвом «Поліграф-центр» номер ОД-21-04. 14, видане 25.10.2014. Стаж експертної роботи з використанням поліграфа з 2014 року. З самого початку це справді можу сказати про те, що пану Миколі було досить цікаво, але справа в тому, що незважаючи на те, що він був і неспокійний, і намагався бути багатослівним, йому довелося виконувати мої правила і мої вказівки, тому говорити багато і пояснювати йому не доводилось. Підекспертний виказував недовіру до процедури, чому так, а не інакше, давайте мені так, як у всіх, тому що я так хочу, щоб було, як у всіх. Але для нього було все досить особливим і цікавим. В
впродовж усього тестування підекспертний робив форсовані вдохи і видохи, свідомо він це робив чи несвідомо, це вже ми з'ясували пізніше. Як експерт можу зауважити, що робив він це несвідомо в силу свого, це так званий нервовий кашель, який супроводжував його усю процедуру, хвилювався, хоча запевняв, що абсолютно здоровий і все спокійно, доведе процедуру до кінця. Ну, така інтрига, чим все це закінчилося, зараз зможете це обговорити. Для початку, як би ви в кількох словах охарактеризували політику на Рівненщині? Якщо говорити про політику на Рівненщині, то вона саме головне, що вона є. Зараз дуже багато і дуже модно, знаєте, бути політиками. Але до того рівня політики, який ми розуміємо і як воно повинно відбуватися, в моєму розумінні, дуже багато людей ще не досягли. І вони не хочуть ставати політиками, вони не хочуть вчитися. А для того, щоб стати політикою, треба пройти політичну школу. Не буває людина, яка піде в школу в перший клас, зразу випускником. Так само і не буває політик, який зайшов перший раз, чи в сесійний зал, чи в якийсь політичний проєкт, що він зразу стане випускником. Тому я знаю, що треба вчитися, але, слава Богу, громадянське суспільство, яке є сьогодні вже, ну, воно зароджується і розвивається, воно дає той поштовх для того, щоб люди почали зрілішати. Давайте скажемо так, щоб вони стали зрілими, незважаючи на їхній вік, чи це йому 50 років, чи йому 30, чи йому 25 років. От моя така думка. От в вашому житті є два великих проекти. Це торговельна марка «Родина», та? І та частина бізнесова, і проект «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Який проект для вас важливіший? Саме важливіший для мене проєкт – це моє життя. Це я його живу. А для того, щоб жити, треба жити повноцінно. Не можна тільки любити. Але якби був вибір або-або. Ну, поставили би, сказали, Микола Герасимович, ти можеш залишити в своєму житті або родину, або батьківщину. Пане Олексій, це спрощений варіант. Я вам можу сказати, щоб ви зрозуміли. Це моє життя. Не можна любити. Не можна тільки їсти, не можна тільки займатися спортом, не можна тільки спати. Треба це все робити вчасно. І якраз це і є те, що для нас є життя. Коли я займався бізнесом, я можу сказати, що це успішний проєкт «Родина». Вона продається по цілій Україні. Там в кращі часи працювало 1200 людей, зараз працює менше, тому що криза і ця економічна ситуація. Але разом з тим я зреалізував все те, що я задумав, і воно не зупиняється. Далі йду з родиною, розвиваю нові бізнеси, розвиваю нові проекти. Що стосується, коли я побачив, що в 2004 році прийшли люди, незрілі політики, знову ж таки скажу, да? Незрілі політики, тому що після революції завжди випливають багато людей, можна сказати, случайних. Да? І я, маючи розум, маючи досвід і маючи досить нормальний вік, сказав, ні, треба державі допомогти. Я пішов у політику. Я пішов Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» і до цих пір з нього не виходив. І я оце все, що роблю «Батьківщині», я роблю для своєї сім'ї, для свого бізнесу, для своїх кумів, для того громадянського суспільства, яке зараз зароджується. Але з другої сторони, розумієте, його не можна сказати, якось так, знаєте, спрощено. Ми попробуємо спростити. Зараз якраз ми перейдемо до запитань. Там були запитання так само пов'язані з «Батьківщиною». Скажіть, на посту голови обласної організації «Батьківщини» ви залишилися, тому що за вас попросили? Так. Ви
Ну, це ні для кого не секрет. Знаєте, дивіться, пане Олексію, що таке політика? Політика – це командна гра. Так. Якщо ну, Черчилль казав, що політика – це мистецтво домовлятися. Ну так, да, це мистецтво домовлятися, але разом зі своєю командою. Тому що Черчилль теж не був один. Разом з ним були його однодумці. І коли я сказав, дав відповідь так, то я можу сказати, що, наприклад, було звернення від депутатів обласної ради, від нашої фракції, до Юлії Володимирівни Тимошенко. Потім було звернення, і там підписалися голови районних рад від Батьківщини. Це теж впливові люди. Ну, я пам'ятаю цей момент. В той момент навіть по каналам найвищого партійного керівництва Батьківщини говорили, все, Кучерук, все. Навіть Юлія Володимирівна сказала, все. З голови обласної організації снять, подумаємо, ще потім викличемо, поговоримо, може, з партії виключимо. Але пройшов цей період, вас на якийсь час відсторонили від керівництва партією, принаймні так писали, так ну, говорили. Будемо говорити, була заява. Так, була. Заява Рівненської обласної партійної організації, що я тимчасово складаю повноваження голови для того, щоб комісія, яка працює з Києва, так, могла об'єктивно дослідити всі фактори, які відбувалися на той момент у нашій політичній силі, і дати оцінку. Тому, слухайте, розумієте, якщо... Хто? Ну, чесно, не вірю я в лист від депутатів обласної ради. Не знаю, я би скоріше подумав би, там, не знаю, на Кириленка, на Абдулліна, на кого. Ну, хтось мав зайти в кабінет до Юлії Володимирівни і сказати, слухайте, Микола Герасимович нормальний чоловік, і з ним партія рулить. Ми живемо в такому суспільстві, де обставини набагато важніше слова. І коли ті обставини, які склалися на момент прийняття рішення, були одні, то через 5-3 місяці да, ці обставини помінялися. Ви не допускаєте такої думки, що теоретично я зробив правильні речі? Якщо я зробив правильні речі, то треба ще конкретно і сказати Кучерук, ти зробив неправильно для суспільства. Що ви хотіли почути від Юлії Володимирівни, які слова про Кучерука, що він зробив неправильно? Ми зараз говоримо про... Ми зараз говоримо про політику. Так, про політику. І ми говоримо про високу політику, тому що Юлія Володимирівна це... Ми перш за все говоримо про українську політику. Да, будемо говорити так, всеукраїнська політика. І ви розумієте, якщо ми говоримо, що Юлія Володимирівна повинна сказати партійній організації, що зробив Кучерук, там, чи що зробила партійна організація не так, то це треба виходити в політичну площину відкритості. Тому що ми зараз говоримо про відкриту політику. Ми не говоримо про кулуарні домовленості, які ви ну, зараз говорили, там, Кириленко. У мене хороші відносини з Юлією Володимировною, з Кириленком, з усіма нашими партійцями. Дякую. Переходимо до ще одного запитання. Скажіть, будучи депутатом, ви допомагали працевлаштуватися комусь із рідні? Так. Там було питання, хто, а тут кому? Ну дивіться, слухайте. Замітьте, ви поставили запитання, чи я допомагав працевлаштуватися з рідні, так? Так. Я зразу скажу, да, я допомагав. Я багато кому допомагав з рідні для того, щоб вони працевлаштувалися. Ну, наприклад, на родину. Ви ж не спитали, куди. А взагалі? Взагалі ні. Тому що, будемо говорити, якщо ми говоримо за комунальні заклади, да? Ні, ну так це ж нормально. Ну дивіться. Просто в мене нема рідні, які треба допомогти. Ага. Просто, ну от розумієте, я один ну, був батьків, я був один у батьків, так. Ага. Ну, в мене, щоб такі якісь родичі були, які хотіли б. Та є куми, там, двоюрідні, троюрідні, там. Ну, от знаєте, якось так я не з Рівненського бумонду, так, а більше Костопільський або навіть Дерманський, Здолбунівський. О, і щоб я допомагав, враховуючи свої зв'язки, ну ні. А чи я допомагав взагалі людям? Я дуже багатьом допомагав. В тому числі і працевлаштовуватися. Ну, якщо ми говоримо там якісь... Ну, взагалі не про то мова. Да. Ну, дивіться. Я ж не говорю, що це погано чи добре. А я не сказав теж, що це погано чи добре. Просто мені хочеться
зрозуміти, і так само, щоб глядачі зрозуміли, знаєте, шкалу світосприйняття. Ну, на Заході нормально, якщо батько ставить, наприклад, там, не знаю, керівником якогось напрямку сина, да? Або там Буш старший допомагав робити кар'єру Бушу молодшому. У мене дочка, так, зараз голова спостережної ради родини. Да? Ага. Ну, будемо говорити, чи я працевлаштовую, да, працевлаштовую, але за рахунок голосування, тому що я є власником, так, і акціонерне товариство приймає рішення. Розумієте, я ще раз можу сказати чітко, щоб ви зрозуміли. Слава Богу, в нашому суспільстві кожна людина хоче допомогти другій своїй знайомій людині. Це робите ви, це робить Альона, це роблять другі люди. Тому що ми є люди, так, і ми стараємося один одному допомогти. В тій чи меншій мірі. Да? Ну, просто ви можете потелефонувати і сказати, прислухайтесь, там от в мене є ну, там, кум чи там, дочка кума, так. Вона нормальна дівчинка. Якщо підійде, ну, це ж не значить, що ви... дали хабар чи ще що, да? Це просто, ну, спілкування. Давайте ще одне запитання. Скажіть правду, хоча б раз, будучи депутатом облради, ви отримували відкат? Ні. Ваша характеристика, яка різниця між хабарем і відкатом? Ну, ви знаєте, одні говорять, там ніякої різниці нема, другі говорять, що різниця, мабуть, є. Якщо говорити за себе, так, то я розумію наступну річ. Для мене важливо, да? От є якась робота по відкату, да? Ну, наприклад, ваша програма коштує, там, припустимо, $1000 для того, щоб її зробити, так, і транслювати. Ну, собівартість. Так, собівартість. Ви хочете її продати, припустимо, за $2000, так? А телестудія каже, для того, щоб цю програму поставити, так, заплатіть мені бонус, наприклад, $200. От це хабар? Ні. Зараз це називається маркетингові послуги, так? Ну, в бізнесі це є, розумієте? Ну, на Заході це називається лобізм. Ні. Це железний відкат, на мою думку. Ну, так як ми, скажімо, люди, які боремося з корупцією, да, то це от як будто би це відкат. Да? Хабар – це чисто конкретно. Ти зайшов, ти говориш, ну, я не знаю, там, влаштуй мене на роботу, да? Значить, медсестрою там на ставку, я не знаю, там 2-3 тисячі чи 5 зараз, вже там зараз ставка, да? І при цьому вони вимагають хабар там $2000, я був колись чув, ну, що порівному такі ціни ходили, чи правда, чи неправда, я не знаю. Це не є, це є чистий хабар і це є чиста, ну, вимога тієї людини, яка приймає на роботу, да, для того, щоб вона отримала цей хабар. Це не є відкат. Так, тому що відкат у моєму розумінні, це значить заробітна плата, припустимо, за 5 років, бо я ж міг би там потім його, знаєте, зробити, ну, порахувати, оця тисяча чи $2000, скільки вона коштує. Тому для мене є різниця. Слухайте, а от поясніть мені одну річ. Ну, раз ви вже заговорили за нашу програму, так? Ні, це просто не приклад. Ні, я хочу почути одну відповідь. Дивіться, наша програма... Програма, яка має хороші рейтинги і так далі. Да? Але навіть ви майже рік не приходили під різними приводами. А чому? Чому люди, політики, які, завдання яких, ну, давайте по-чесному, піар – це теж головна, ну, якщо не головна, то одна з ключових складових політика, не йдуть на прайм-таймову програму? Розумієте, в суспільстві так втрачається довіра до телевізора. Це, на жаль, так. Хоча його люблять дивитися, так, і люблять навіть обговорювати на кухні, так. Але ж от довіра втрачається, на мою думку, да. Політики це відчувають, да. І тому, коли вони йдуть, ну, наприклад, на будь-яку програму, так, вони знають одне, що розумна людина, яка побачить, або там буде знати Кучерука, там, або когось там другого, так, вона і так його знає. А от ті, які, будемо говорити, не дуже хороші, так, вони будуть користуватися цими ж, от вибачте. Але ж ви все-таки прийшли. Я прийшов, тому що я маю свою життєву позицію. Ви питали, що Кучерукові там багато хотіли з Кучеруком там послухати Кучерука.
От знову ж таки, це так само буде спрацьовувати. Вони потім будуть розбивати цю програму на шматки, так, і будуть казати, от дивіться, отут він як будто би сказав неправду. Дехто цього боїться. Я, наприклад, цього не боюсь. Так? Чому я не боюся? Тому що в мене є життєва позиція, так? У мене є певні люди, які мені вірять. Ну, будемо говорити відкрито. Це рідні, куми, там, ну, я не знаю, багато-багато людей, які мені просто вірять. Да? Кучерукові, як політику, як бізнесмену, як просто людині. Да? Значить, тому для мене, і я знаю чітко, воно не пристане. А є люди, які у вас були молоді політики, які хочуть засвітитися, так, які хочуть оцю довіру взяти за рахунок телевізора. Так, і їм в першу чергу цікаво, а я що скаже Кучерук? Я вас зрозумів. Дивіться, я говорив на одній з уже програмі, що я хочу, аби в Україні нарешті стало модним відверті розмови, не розмови, коли проплатили ефір і журналіст задав потрібні запитання, а тоді, коли в ефірі нарешті буде хоч якась дуель між журналістом і політиком. Ну, принаймні, ми це зараз пробуємо. А ну, далі давайте до запитань з вашого поліграфа. Скажіть, будучи депутатом, ви тримали в руках для себе хабар близько 10 тисяч доларів? Програма «Детектор» – це територія абсолютної відвертості. Учасниками проєкту стають сміливці, які не бояться відкрито говорити з рівнянами про свої роботу, депутатську чи громадську діяльність, статки та політичні вподобання. Чи є що приховувати тим, хто досі не пройшов детектор? Чи готові запрошені гості до чесного діалогу з поліграфом? Що приховують запрошені політики від своїх виборців? Для кого показний імідж важливіший за чесність? Які скелети у шапах рівненських чиновників? Детектор. Відчуйте різницю між відвертістю та пустими обіцянками.